Рада бачити вас сьогодні. Хочу привітати вас зі святом. Сьогодні день гімназії у нас. Всі найкращі побажання, мирного неба, тихих ночей і днів. Як ваш настрій сьогодні? Лічно, чудовий. Дівчата наші кажуть, що чудово все. Більш чим. Настрій чудовий, тому що якраз в цей день, якраз цей день у нас і відбудеться оце єднання з кількох країн, з кількох міст і з кількох закладів. Хаб, місце сили, наш музей, арт-центр, Петриківка. І ще й долучимо сьогодні нашу владу, якщо так Бог нам дозволить, до того, щоб вони отримали все-таки, я думаю, що пані Анна наготовила вже грамоти, вони вже там лежать, календарчик лежить. Я навіть знайшла кульки, які я обіцяла. Кульки лежать, слава Богу, все зроблено. Тому що ми підготувалися до цього дня єднання, щоб все об'єднати. Бо Господь нам ще й це дає таку можливість. Спасибі вам. Тож починаємо, пані Лілічко. Починаємо. Сьогодні не зря я поставила ось такого голуба. Голуб миру, голуб наших національних кольорах. І ми сьогодні також будемо малювати в національних кольорах. Отже, нам сьогодні знадобиться. Знадобиться блакитний і жовтий. Я беру два відтіночки: яскравий і золотавий. Відкладаю нашого голуба, а ми будемо малювати, як завжди, листівки. Блакитний, і золотаво-жовтий. І золотаво-жовтий. Поки що парочки відкладаємо і зробимо побудову. Я сьогодні покажу, як же я роблю ось такі кружечки. Де ж їх взяти, якщо в магазинах отаких кружечків немає? Де ж їх взяти? Перед вами листочок А4. Звичайний А4. Діаметр нашої листівочки буде 15 см, 7,5 радіус. Тобто я розгинаю ось так на 7,5 см. Можна трішечки менше. Є серйозно. І підживаю ось тут, майже знаходжу цю точечку, щоб наш олівчик був під сам край з одного боку і з іншого боку. Отак, ви просто голочку переставляєте і шукаєте цю точку, щоб вона була в краю, щоб у нас проходило по краю. Це для того, щоб у нас на листочку А4 вмістилося дві листівочки. Так, а скільки прослухала я радіус? 7,5 сантиметрів, можна трошечки менше. Так, заходьте, будь ласка. Заходьте. Так, до нас вже доєдналася знімальна група. Я бачу. Дякую дуже учасницям, що вони комфортно сприймають наших друзів, Співніч Медіа. У нас мета головна, щоб якомога більше людей долучилося до проєкту терапії мистецтвом, щоб там не хватало у нас стільців, щоб люди настільки багато приходило людей, щоб ми докупали нові стільці навіть. Тому така наша мета. Нашу журналістку звуть пані Юлія. І оператор пан Іван, так що якщо хтось хоче детально показати свій малюнок, можна звертатися, колеги відзнімуть. Два кола, 7,5, так?
зробимо одне, поряд робимо інше, трішечки відступаємо, також голочкою шукаємо, де воно у нас буде, і ось так ми розмітили листочок. Також впритул до країв буде, для того, щоб коло не находило одне на одне. Ось так на листочку. Я пропоную для листівочок брати ватман щільністю не менше, ніж 180. Ну, якщо немає зараз під рукою ватмана, можна малювати на звичайному офісному папері, а потім наклеїти на ватман або на картон. Ми сьогодні попрацюємо з цією листівочкою, на наступному занятті намалюємо другу. Із дозволу пані Лілі, вітаю Петриківку. З нами вже в студії пані Олена в своєму чарівному вбранні. Сьогодні з пані Лілією в День єднання. Наша Україна показує всю свою красу, всю жіночу вроду, чарівність. Тому дуже раді, що Петриківка є з нами. І трошечки ще наберемося терпіння, скоро буде ця від Петриківки. Скажіть, будь ласка, як, в якому форматі сьогодні у нас це буде? У нас буде формат сьогодні, як завжди, малюємо і підключаємося до екскурсії. Але ми трошки почекаємо, у нас є гості. Ми подивимося, чи ці гості в нас... Ми домовилися о десь 45 хвилин, 40, 45-30. Отак от буде, можливо, у нас завітає до нас і Микола Петрович, і Ігор Михайлович Фатун, директор музею, щоб можна було, як тільки вони прийдуть, щоб можна було нам перерватися в малюванні, і щоб пані Олена вручила би руками нашої пані Анни, але у присутності всіх учасниць, в присутності Лілії нашої, пані Лілії, художниці, всі ці приємні подяки за підтримку проєкту. Добре, пані Оленочка, а як я знатиму, кому, я ж не знаю людей, про кого, кому мені що говорити і кому ми саме будемо вручати? У мене то є списочок тих, хто... Так, так. А в цьому нам буде допомагати пані Анна. Вона там на місці, наш психолог пані Анна Прокопенко. В неї будуть всі в руках грамоти, ну всі подяки. І пані Анна буде дивитися, хто в нас присутній. І тоді якось подасть нам, я не знаю, як це буде, це ми подивимося, як вже вживу воно буде. Ну, можливо, пані Анна одразу скаже, що ось до нас завітали там Ігор Михайлович Фатун або... А я потім начитую подяка, за що ми йому дякуємо. Вона вручає. Так, ага, так. А після цієї церемонії, я думаю, що можна буде зробити на 5-10 хвилин десь екскурсію і продовжити малювання. Ось такий план. Ну, я думаю, що гості ваші не були ще в нашій хатці, і я ту екскурсію, що вчора, тільки я її скоротила хвилиночок на 5. О, супер тоді, супер, це буде прекрасно. Тільки дожидаємося гостей, дивимося, як наскільки вони прийдуть вчасно. Ось, і а поки малюємо і насолоджуємося пані Лілією технологією. Добре, домовились. Готові до наступного кроку, так? Я через наш центр листівочки проводжу допоміжну лінію. Вона буде ледь-ледь помітна. Осьова лінія. А знизу відступаю трішечки відстань. Ну, десь один пальчик. Може, ті пальчика. У кого скільки вийде, це не критично. Може бути відстань різна. І креслю невеличке коло, в мене воно 2 сантиметри радіусом. Ось так. 8,5 змістіть їх так, щоб вони були однаково розташовані на вашій листочку. Далі я циркуль відкладаю і будемо будувати від руки. Так, а
скільки? На зміточку. 2 сантиметри. Маленьке коло, внизу 2 сантиметри. І 2 від краю. І по 2 сантиметри. 2 сантиметри. 2 сантиметри. Коло. Треба синій і жовтий. Добре. Я поки. Вище цього кола надбудовую ще ось таку основу для нашого сьогоднішнього. Отже, скажемо так, поки що ми не знаємо, хто це в нас буде. Стоп, стоп. Буде квітка, а можливо там буде ховатися ще щось. Це в нас буде квіточка. А це ми зверху, над нашою квіточкою, надбудовуємо таку коронку. Олівчиком. Ви працюєте олівчиком, я працюю маркером для того, щоб було гарно видно. А далі обабіч нашого нижнього кола надбудовую дві ось такі дуги, пелюсточки. І трішечки вище буде пелюсточка. Ось, і ось тут буде пелюсточка. Ось цю частинку я ділю візуально на три половинки, на три частинки. Нижня буде менша, а верхню ділю, те, що у нас залишилось, ділю навпіл. І намічаю також ось такі дві дуги. Це допоміжні лінії, ви їх малюєте ледь-ледь помітно. І приблизно ось так відмічаю, відміточку роблю ось тут, ось тут. І з іншого боку так само. Я ніби в уяві продовжую ось цю дугу, тут. В уяві продовжую ось цю дугу, роблю відміточку. І креслю тут також по дві дуги. Тут у нас буде стебельце знизу. Наша квіточка буде кріпитися до стебельця. Чаші листочки. Такі маленькі. Скачу, Катя, там нельзя ходить. Там Катюша, про... Катя, вернись там назад. Там. Хочеш обійти? Ось тут намічаю
Також майбутнє великі пелюсточки. Це у нас будуть видовжені цибулиночки. Також легесенько робимо. Це наші такі опірні лінії. І цю частинку можна розділити навпіл. Можна потім при малюванні розділити, а можна собі зробити таку на ніточку, щоб нам зручніше було. Возьмеш сам? Тут у нас будуть такі петушиночки тоненькі. Можна розмічати. Хочеш сідати? Можна не намічати, а потім вже це зробити кошачку. Ось така квітка буде. Побудову закінчено. Встигли чи почекати? Скільки? Я встигла. Чекаю тоді. До кінця. Ні, там вже не до кінця. Малювати ми сьогодні будемо кошачкою, знову ж таки, тільки кошачкою. Будемо освоювати цей незвичайний, цікавий пензлик. Будемо релаксувати з ним. Хто вже закінчив, готує? Я користуюсь разовими палітрами. У мене ось такі паперові. З однієї сторони, потім з іншої. У мене часто питають, що в мене за фарби. Фарбами я користуюсь гуашу з додаванням яєчного жовтка, або яйця зараз дорогі, можна брати клей ПВА. Гуаш у мене ось така, це гуаш нашого українського виробника. Досить яскрава, і вона найкраще, я би сказала, підходить для народного розпису. Фарбочки я зразу, так як я буду працювати з жовточком, тому відразу всі я не викладаю на палітру. Розпочну з темно-синього, розпочну готувати темно-синю. Хто вже завершив ескіз, також готує фарбу. Фарбу ми додаємо клей ПВА або жовточок. А водичку? Водичку обов'язково, якщо фарба потребує. Доводимо до консистенції густої сметанки. Спочатку жовточок, можливо, ну, жовточок або клей, можливо, вам і не потрібно. Я сама заварю. Набути консистенцію.
Ось так. Жовточок. Гарненько вимішую. Це один з найважливіших етапів в петриківському розписі. Гарно підготувати фарбу до роботи, щоб не було комочків, щоб фарба була гарно вимішана. І ось я дивлюся, що мені потрібна це густувата консистенція. Я дивлюся, що потрібно додавати водичку в мою фарбу. Ви орієнтуєтесь по своїй фарбі. Пані Ліля, а чи потрібно додавати темний чорний колір? Ми сьогодні працюємо без чорного кольору. Вам потрібно затемнити? Навіщо чорний? Ні, да, я маю на увазі так, саме синю фарбу. У вас синя за світло? Я не знаю, просто синя і все. Виберете просто синю фарбу, а якщо у вас в наборі немає блакитного, ви потім до синьої, коли ми будемо працювати з блакитним, ви до синьої додасте білого. І тим самим добре, зрозуміло. Ось така консистенція в мене вийшла, вона трішки тече по палітрі, коли я нахиляю. Така консистенція нам потрібна. Пензлики. У мене в роботі зазвичай середній пензлик, маленький, або великий і маленький. Можна брати, якщо немає великого і маленького, можна брати один універсальний, і коли потрібно буде робити тонкі елементи, працювати самим кінчиком. У мене такий вже старий пензлик, їм класно робити продавлювання, яке ми сьогодні будемо робити. З нього вже вийшов зайвий пух, залишилось все саме необхідне для продавлювання. Пензлик гарний, ясенько, вмочаю у фарбу. І на чернеці, у мене ще чернетка, я роблю перші такі проби відбиточки для того, щоб спробувати. Я там фарбочку вийшла. Мазочок повинен виходити напівпрозорий. В мене поки що темнуватий він виходить. І ось уже десь на 10-му мазочку вже виходить те, що мені потрібно. Далі на пензлик я буду набирати потрішечки фарби. Чернеточку я прибираю. Сподіваюся, всі побудували. Якщо хто не встиг, у нас буде запит. Пані Лілечко, отак от вас прекрасно видно, якщо ви так нахилились назад. А то трошечки вас обличчя не видно. Якщо у вас там нічого концептуально не зміниться, то було б добре, щоб хоч у вас було видно лице, як ви говорите. Потрібно лице? А я запіднила екран саме на роботу. Да, екранчик, да. Але наступний екранчик у вас... на вас наведений, і трошечки його так поверніть, щоб вас було видно. Мені повернути? О, да, на вас. Все, прекрасно, так буде ідеально, так? Да. Я себе не бачу. Наша квіточка ефектна. Отже, розпочинаємо працювати вже на чистовику. Працюю я за годинниковою стрілкою, мені так зручно, бо я правша
І це для того, щоб я не змазала роботу в процесі. На зовнішньому колі роблю відбиточки зернятка. Ручка пензлика знаходиться перпендикулярно до паперу. Пензлик я повністю вкладаю. Пензлик середній, нагадую. Пензлик я повністю вкладаю на папір до самої основи і в кінці аж трішечки надавлюю. При правильно розведеній фарбі, правильно доданому клею ПВА, в нас повинен вийти на півпрозорий мазочок. Я переходжу до іншої сторони і роблю те саме. В нас повинен вийти на півпрозорий мазочок, в якому видно, як відбиточок пензлика, відбиточок навіть ворсиночки пензлика, коли робота висохне, видно. Видно в кінці такий, як блік світловий. Я наближу трішечки, щоб було видно. В мене ось тут в кінці видно відбиточок пензлика. Фарбу я зараз набираю не з серединки цієї калюшки, а з боку, щоб не багато фарби потрапило на пензлик, а тільки стільки, скільки необхідно буде для напівпрозорого мазочка. За один раз я роблю один-два мазочки, потім поновлюю фарбу на пензлик. Тепер такі ж самі відбиточки роблю ось тут, на зовнішньому колі. Спочатку посередині. А потім з двох сторін. Це для того, я роблю один зліва, один справа, один зліва, один справа, для того, щоб робота виглядала симетричною. Бо так буває, що почнеш в одну сторону, в другу кладеш мазочки, а вони вже трішечки відрізняються. Чи то настрій змінився, чи то рука трішечки устала. Тому робимо один зліва, один справа, по одному. Не забуваємо придавлювати в самому кінці. Рука в нас не висить у повітрі, обов'язково спирається на папір. У мене тут трішечки більше мазочки, ніж може дати пензлик. Тому як я роблю? Я спочатку кінчиком трішечки протягую і ставлю вже біля
додаткової лінії, допоміжної лінії. Протягую, ставлю недавно. Протягнула, поставила, придавила. Так. Є. Тут вже видно, що буде така багата, пишна квітка. Пані Ліля, такий от формат, як тарілочки, він передбачає, що ми можемо начебто зараз тренуватися просто на листочку, от робити таку замальовку, а згодом, якщо буде можливість, то це можна так розписати і тарілочку. Так, так, можна круговий формат, це у нас, як ми робимо ескізи, коли натренуєтесь, можна розписати тарілочку, тільки фарби потрібно буде взяти для скла і кераміки. Для скла і кераміки фарби бувають ті, що холодної фіксації, тобто ви нанесли, залишили, воно висохло. Такою тарілочкою можна користуватися в якості, ну, прикраси або для чогось сухого. Якщо хочете користуватися тарілочкою побуту, це є фарби, які потрібно запікати, фарби гарячої фіксації. Дякую, дякую за відповідь. Дякую за питання. Всі встигають чи зачекати? Я гарно було б, якщо ви трішечки зачекали. Зачекаю, добре. Пані Олено, ви малюєте сьогодні з нами? Я сьогодні не малюю, я так очами дивлюся, як витвір уже робиться, і згадую, як ми з вами малювали Патриківські обереги, і наскільки це було для мене перші рази так тремтливо, і в мене не виходило. В мене все було криво якось, все розтікалося фарба, але вже потім так ми наловчилися з вами, що вже, ну, якби так, можна було в прижку це малювати. Але пам'ятаю, як я порівнювала ваш і мій малюнок, і мій такий був, ну, як, скажімо так, більше схожий на якусь абстракцію, ніж на Петриківку. Ніколи, дякую вам. Ніколи не можна порівнювати себе з кимось іншим, бо у нас у кожного свій неповторний, унікальний мазочок. Це і кошачка, бо не буває, знаєте, не буває двох однакових кошачок, і неповторна рука, тому не можна порівнювати. Пані Ліля, ви так знаєте, на минулому занятті я забула свою кошачку. Мені зовсім не сподобався мій малюнок в моєму виконанні. А зараз я вже малюю зі своєю кошачкою. Ну, це зовсім інша справа, правда, вам кажу. Для релаксу так гарно кошачку не міняти, але задля практики, то кошачку бажано змінювати, бо ми звикаємо до одного пензлика, бачите, я теж звикла, але іноді для виходу із зони комфорту, іноді хочеться, бо здається вже все надто легко, хочеться екстриму. Тоді я беру нову кошачку і працюю з нею. Це також допомагає совершенствувати нашу техніку. Добре, дякую, пані Ліля. Ми можемо вже продовжувати всі на малюнок. Так, добре. Петриківський розпис, він неможливий без цибулинки. Отже, ось тут, в нижньому колі, в нас буде саме цибулька. В нас така, ну, в мене вже, я хотіла інтригу, але в мене вже на ескізі видно, хто це в нас буде. Це в нас буде не зовсім квітка. Квітка з очима. Квітка птаха. І ось оце тіло, вигине тіла, наша цибулиночка. Ми перший мазочок, так оновлюємо фарбу. У мене фарба трішечки загусла. Я додаю водичку. Як додаю водичку? Вмочила пензлик
у стаканчик і перемішала на палітрі. Обов'язково ось так знімаю кінчик, щоб кінчик був гостренький. Бо буває, на кінчику збирається крапелька. Починаю ось тут шийки. Іду по тілу, трішечки вже натискаю і приходжу в нижню точку. Можна зараз подивитися, потім я зачекаю, будете малювати. Натискаю трішечки і приходжу в одну точку. Це в нас зовнішні листочки нашої цибулиночки. Трішечки нижче. Зараз покажу олівчика. У нас така як дуга буде. Можна відмітити олівчиком собі таку дугу, щоб спиратися на неї. Трішечки нижче роблю ще дві пелюсточки нашої цибулинки. Ось так. І поступово нашу цибулиночку наповнюю. Чому цибулиночка? Ось ми зараз домалюємо і побачимо, що воно схоже на цибульку в розрізі. Господиня колись готувала борщик, розрізала цибулинку. Ой, як схоже на квіточку. І ось у нас є квіточка. Цибульки в нас бувають по-різному, різні, але форма вона одна, коли пелюсточка за пелюсточкою від зовнішнього до серединки ми йдемо. Вона може бути більше розгорнута, менша. Це ми будемо вивчати від заняття до заняття на наших листівочках, практикуватися на листівочках. Які ж бувають цибулечки. І тепер попрацюємо над голівкою пташечки. Тут я багато не хочу ліній додавати, але ось так, самим кінчиком пензлика я обведу нашу голівку. Не забуваємо, що перш за все воно повинно бути схоже на квітку, а вже потім глядач дивиться, а на нас виглядає, визирає пташка. Я тут додам коротенькі самим кінчиком пензлика. Коротенькі мазочки. Коротенькі, тоненькі. Це також буде видозмінена цибулинка, якщо перевернути. Це також цибулька. А ще в основі нашої цибульки будуть, отак малюємо по три чаші листочки або лапки нашого голуба. Пташин. Пташин. Також нашим темно-синім кольором я окреслю контури крилиці.
самим кінчиком. Гарно це зробити одним рухом. У нас присутні дітки на заняттях, чую голос дитячий. Так, ні. У нас тут юні художники. Це вже досвідчені художники, напевно, бо якщо я пам'ятаю, то дівчинка в нас в такому фартушку гарному, нарядному ходила з самого, з самої осені. Да, це вона. Та там вже майстриня досвідчена. Це точно. Дівчинка, ви сьогодні малюєте цибульку, а я хочу вам показати пам'ятник цибульці, яка, який стоїть у Петриківці. Ось саме це він, об'ємний такий пам'ятник. Який красивий. Це він в якій центральній частині Петриківки знаходиться? Да. От там, де Таріль, на найпершому зв'язку, мені здається, Люба Василівна вам показувала. Ну, якщо ні, то ми пройдемось ще раз, тільки коли вже погода буде, щоб було скрізь гарно, щоб квітуче була Петриківка, і ми вам покажемо все це ще раз. Дуже гарний. Дякуємо. Дуже дякуємо. Я сподіваюся, що цього року вдасться побачити пам'ятник вживу. О, оце було б найкраще. Ми вас чекатимемо з нетерпінням. Вся наша група, напевно, приїде. А це було б якнайкраще. Так. А я вот постараюсь. Надо помолять. Да. Ось тут я малюю петушиночки. Такі найтонесенькі. Пушок такий, можливо, бачили у молоденьких голубів такий пушок. Ось це він. Травиночки, петушиночки. Я працюю зараз одним кольором для того. Ну, він потім засохне. Тому я все, що можна зробити темним кольором, все, що в мене буде на малюнку темним кольором, я це роблю, а потім вже перейду до наступного кольору блакитного. Ще ось тут додам рядочок зерняточок. У нас тут, як бачите, 1, 2, 3, 4 рядочки. На ескізі ми, здається, робили 3. У кого оцей рядочок не поміщається, то не робимо. І це ось так хвіст нашої пташки, корона нашої квіточки. Вона може бути або така, як у мене, або ви можете розмістити елементи по своєму порядку. У вас може бути перший рядочок зерняток, далі горішки, далі цибулинки, або навпаки. Все. Що я хотіла зробити темно-синім кольором, я зробила, переходжу до блакитного. Блакитного знадобиться не дуже багато. Ось так на кінчику мастихіна, як горошиночка.
Додаю жовточок. Жовточок це ще в мене залишився з минулого четверга. Ось так в шприці він зберігався. Я вже хотіла покласти його в холодильник, але не поклала, я забула. Хотіла ще на тихніх помалювати. І не вийшло, а так жовточок на підвіконні лежав. Я не додавала до нього оцту, і нічого з ним страшного не сталося. У мене був стерильний шприц аптеки. Нічого з жовточком, він не пропав. Я думала, він сьогодні відкрила, готувалася до заняття, думала, він пропаде. Він чудовий, і навіть, мені здається, краще вимішується. Для наступного кроку я беру свій меншенький пензлик. Якщо немає, можна брати, можна працювати далі тим середнім, яким працюєте. Блакитний. На кінчик додам синього, якщо він візьметься, бо в мене на палітрі вже синій підсох. І буду робити зернятечка ось тут. Час від часу. Встановлюю на пензлику, на кінчику темно-синій колір. Ось такі пухом. Вигинаю наші зернятечка. Короні нашої квіточки будуть горішки. Перевернуть. Або воно також схоже на видозмінену цибульку. Таку малесеньку перевернуту цибулиночку. Пані Ліля, скажіть, будь ласка, що-небудь. Нам не видно. Кажу. Зірвала зв'язок, так? Є. Тепер є? Є. На якому ви етапі зараз? Я не спішу чи зачекати? Трішки зачекаю. Чекаю. От мені треба. Чи є сенс чекати? Хто вже встиг, може зробити. Я не планувала робити цей ряд, але тут дивлюся, що можна, поки руки вільні, руки, вони не люблять чекати. Можете додати, хто вже встиг, як додаткову роботу додати ось тут між зерняточками, зернятка. А хто не встигає, той домальовує попередній шаг. Від цього кроку можна пропустити. Це як ускладнення нашої квіточки. Можливо, ви бачите в квіточці і вам
вже чогось хочеться додати. Не потрібно себе стримувати. Ви додаєте те, що вам хочеться. І в вас вийде своя індивідуальна робота. Також можна додати зерняточок. Я вже додала в хвіст, тому додаю і в крила. Цей крок можна не робити, можна залишити ряд тільки темних зерняточок, а тут буде біле, і воно теж буде виглядати гарно. Ще можна додати ряд зерняточок ось сюди, на шийку нашої пташки або квіточки. Ви можете подивитись на свою квітку зараз. До нас завітали. О, добрий день. Доброго дня, Микола Петрович. Вітаємо вас. У нас на заняттях хабу. І вітаємо вас зі святом єднання. Почекайте, поки ще не вітайте. Да, вже, я думаю, Петриківка може підключатися зараз з відео. І пані Анна вже може готувати подяки. Ми маленьку паузу зробимо для того, щоб поки в нас є світло інтернет, все ж таки здійснити нашу мрію і вручити і кульки, які розписала пані Лілія, і з вами, дорогі учасниці, і подяки. Ласкаво просимо наших керівників, які... Доброго дня, Микола Петрович, доброго дня, Ігор Михайлович, доброго дня, Ігор Володимирович. Ми сьогодні всім нашим колективом хабу вітаємо вас з Днем Єднання і передаємо слово нашій пані Лілії, яка зараз в Чернігові, вона була в шості, коли цей проєкт народився. Зараз пані Лілія привітає наших очільників громади із цим прекрасним святом сьогоднішнім. Пані Лілія. Я вітаю всіх наших гостей з сьогоднішнім днем єднання. Бажаю, щоб в вашій громаді і на всій Україні був мир. Так. І на свідчення того, що в нас єднання відбувається із музеєм Петриківки, будь ласка, музей Петриківки, вам слово. Майже рік ми співпрацюємо із музейним психосоціальним хабом «Місце сили» у Шосткінській громаді. Ми разом допомагаємо людям зміцнювати національну ідентичність через наш український скарб – Петриківський розпис, який внесено до репрезентативного списку ЮНЕСКО як нематеріальна культурна спадщина людства. Попереду нас чекає багато цікавих проєктів, тож долучайтеся до нас! Пані Анно, прошу вас зачитувати подяки і вже вручати нашим гостям, поки в нас є і світло, і дозволяє і ситуація, поки нема тривоги. Будь ласка, пані Анно, розпочніть це. Микола Петрович, спасибі вам велике. Якби не ви, то не було б у нас хабу. Це Петриківка вам передала. Аплодисменти. Спасибі вам за те, що підтримали тоді, за те, що підключили. І така кулька, яку ми готували зимою. Пані Ліля, включіться, розкажіть, як готували кульку. Цю кульку я намалювала до різдвяних свят. Спеціально для вас. Нехай прикрашає оселю, прикрашає ялиночку і на наступні роки. Так. Спасибі, Микола Петрович. Пані Анну.
Дякую. Ігор Михайлович, дякуємо вам за підтримку постійну. Дякую. Ігорю Владимировичу теж дуже велике дяка, велике перепрошення за завжди незручності щоразу, за наші приходи в обідній час, за наші якісь прохання, за наші постійні настирливі якісь такі моменти, але дякуємо вам, без вас ніколи б цього також не було. І хочемо дати слово нашим поважним гостям. Микола Петрович, скажіть, будь ласка, нам пару слів, щоб у пані Лілії і у всіх учасниць на душі було тепліше, бо ви завжди нас надихаєте. Ну, я хочу подякувати всім вам, що ви займаєтесь малюванням. Петрівські розписи відомі на весь світ. Це такий культурний простір, який історично тягнеться в великому давнину. Сьогодні в умовах України знаходиться такі страшні війни. Київська розпис дає можливість стабілізувати свою психологію, але спільно ми все повинні робити, щоб завоювати перед ворогом, який лютий, злий, кривавий. А малюнок повинен перемогти. Дякуємо, Микола Петрович, вам дуже велике. Петриківка, можливо, зараз дасть включення, перевіримо інтернет. Доброго дня поціновувачам петриківського розпису. Шумить весною річка синя, в садах співають солов'ї. Ми живемо у Петриківці і дуже любимо її. Зараз я запрошую вас всіх до нашого Петриківського музею на екскурсію і надаю слово екскурсоводу нашого музею Олені Терещенко. Всім доброго дня! Існує такий вираз – краса врятує світ. Та не тільки світ рятує краса, вона рятує і наші душі. Адже споглядаючи прекрасне, ми забуваємось про жахіття сьогодення. Краса надихає нас на вчинки, що наближають щасливе майбутнє. А для нас з вами щасливе майбутнє – це перемога. І сьогодні я хочу розповісти вам про наш петриківський яскравий, життєстверджуючий петриківський розпис. Отже, коли з'явився наш розпис? Було це, кажуть, дуже давно, майже 300 років тому. Чому Петриківка? Тому що першим тут оселився козак на ім'я Петрик. Хоча офіційний рік заснування нашого поселення – 1772 рік, бо вперше документально згадується про Петриківку саме в документі, датованому цією датою. З'являється поселення, будують хати, жіночки білують, і є такий звичай по всій Україні – прикрашати стіни, комини печей різними орнаментами. Цим самим займалися і наші майстрині. Але не казали на них майстрині. В ті часи, якщо жінка гарно малює, отже, малювальниця. Чим же працювали оті наші найдавніші малювальниці? До речі, цими інструментами користуються і до сьогодні. Найперший інструмент – це пальчик. Багато в нас малюють пальчиком. Крім того, рогозинка. Рогіз росте по берегам річок. Якщо хто забув, як виглядає ця рослинка, я вам покажу. Качалочка, так ми її називаємо. Відрізали шматочок від стебла потрібної довжини, потрібного діаметру. Зрізали один край навскоси, фарбу вмочили. І якщо гострим кінчиком проведемо, буде тоненька лінія. Але зазвичай малюють зрізом. Відповідно, буде й ширший мазочок. Ще один цікавий інструмент. Це наш пензлик. От такий непоказний з виду, бо виготовляється тільки вручну, тому що цей м'якенький хвостик – це шерстка котика або киці.
кошачка. Так коротко називають її наші майстри. Відразу зауважу, жодна тварина не постраждала. Шерстки береться зовсім небагато. В основному стрижуть на грудях між передніми лапками. А щоб шерстка була якісна, треба, щоб киця була здорова. Тобто за нею добре доглядають. І поки я тримаю цей пензлик, хочу сказати ще ось про що. Наш розпис має свої відмінності. І найперша відмінність – це саме наша кошачка. Цей пензлик дає отой неповторний мазочок, який відрізняє наш розпис від інших. Отже, кошачка – це перша відмінність. Далі наші квіти. Тільки в петриківському розписі є ось така квітка. Цибулька. Це 100% придумала жінка. Варила борщ, розрізала цибулину від хвостика до корінчика, на зріз глянула. Так гарно. Вона її намалює. Намалювала, і так ця квітка сподобалась, що її малюють і досі. Ще одна квітка, притаманна нашому розпису, це кучерявка. Ось зразочок такої квітки. Це кучерявка. Ось цю квітку ми також можемо віднести до кучерявки. Кожна пелюстка нагадує маленьку цибульку. Ви бачите, що наші майстри не копіюють те, що бачать навколо, а вони ці елементи прикрашають в своїй уяві, фантазують. І вже на папері чи на якійсь іншій поверхні малюють такі елементи, які створила їх уява. Як же прикрашали селянську хату в ті далекі часи? Адже ми з вами знаходимося саме в кімнаті, де представлена експозиція «Хата селянина, 19-те, початок 20-го століття». Найкраще, звичайно, прикрашали піч. Піч-матінка, так на неї ніжно казали, тому що біля неї тепло і затишно, як біля мами. Заслінку одвинем, там можна знайти щось поїсти. На печі спали, на печі лікувалися, особливо, якщо застудились. І піч обов'язково оберігали від лихого ока. Подивіться, висять зв'язки. Перець, часник, цибуля. Це не просто заготовки на зиму, це ще й обереги. І наш петриківський розпис також має оберегове значення. Багато елементів петриківського орнаменту мають своє сакральне значення. Багато в нас малюють калини, тому що калина – це символ дівочої, жіночої краси. Дубове листя, ну, звичайно ж, стилізоване, це вже чоловічий символ козацької сили, мужності. Різноманітні квіти – символ життя, хоча квітки також кожна має свій якийсь нюанс. Птахи – це добро, щастя, спокій, затишок. І от зараз ми з вами подивимося, що ж намальовано на нашій печі. Центральна частина – називається дзеркало. І тут зазвичай малювали дерево життя. Нижній ярус. Киття і калини нахилені донизу. Це символізує те покоління господарів, в даному випадку, які вже пішли в інший світ, але їх пам'ятають і шанують. Далі квіти. Символ життя. На квітах сидять птахи. Символ добра, щастя, спокою, затишку. Зверніть увагу, птахи майже однакового розміру. Майже однаково розмальовані на одному рівні. Це символізує рівність, гармонію. Повернуті дзьобиком один до одного. Ще й кохання. А ще вище кучерявка, де чітко промальовані зернятка. Це дітки. Дітки, які є і які ще будуть. А над усією композицією три кружечки. Це духовність, це зв'язок із Богом. Це своєрідний оберіг, щоб в оцій оселі все було так, як зображено на цьому дереві життя. Піч могли прикрашати ще іншими композиціями. Ось, подивіться, ось така композиція закінчується глечиком вазону. Так і називається вона – вазончик. Кілька квіток складені докупи – букет, птахи або окремі квіточки. Все це залежало від смаку самої господині або від бажання майстрині, яка створювала цю роботу. Але, на жаль, не кожній жінці дав Бог таланту малювати. І борщ у неї смачний, і вареники добрі. А от малювати не вміє, а хочеться, щоб в хаті було гарно. То тоді такі жіночки купували паперові мальовки. З часом серед наших петриківських малювальниць виділилась група напівпрофесіоналів-художників. І вони вечорами хтось ткав, хтось в'язав, хтось вишивав, а вони малювали.
А потім ці мальовочки продавали на ярмарку. І користувались вони великим попитом, тому що були дешеві, але гарні і яскраві. І я зараз хочу показати вам одну із давніх мальовок оригіналів. Ось, будь ласка, це робота Пилипенко Ярини. І ось поруч портрет самої майстрині. Ярина, Оришка, Ярина, хто як називав. Народилась майстриня 1893 року. Мальовки могли бути різних розмірів, більші, менші. І от жіночки купляли її. А потім, повернувшись додому, ліпили на стіни, на комін печі, а ще продавалися фризи. Це наукова назва. А в Петриківці кажуть лиштва. Ось таку лиштву ми можемо з вами побачити на сволоку. Сволок – це дерев'яний брус, який йшов вздовж цієї хати і підтримав стелю. Вущі ми побачимо з вами намиснику. Ось вузенька така лиштва прикрашає мисник. Мисник – це поличка для мисок, де виставлялися найкращі, найкрасивіші тарелі. Крім петриківського розпису, селянську хату ще й прикрашала вишивка. Саме ці два види мистецтва робили петриківську хату затишною і чепурною. На цьому я закінчую нашу екскурсію і сподіваюся, що вона для вас була пізнавальною і корисною. Дякую за увагу. Так, а ну давайте спробуємо. Чуєте мене? О, вас прекрасно чутно. Шикарно. О, чудово. Я за гостей, наших гостей привітали, подякували їм. І я з свого боку теж хочу щиро подякувати і організаторам, хто приймає участь. І всім, хто підтримує і призує петриківський розпис. І там є ще подяка пані Лілії Горбель. До побачення, шановні, до побачення. До побачення, наша рідна Петриківка. Хочемо ще записати наших учасниць, щоб учасниці сказали, наскільки для вас це є дійсно зцілюючим моментом бути у такому колі художників. І ще хочеться відкрити секрет, що зараз у нас присутні два художники на нашій зустрічі серед почесних гостей. Це наш мер і Ігор Володимирович Сірий. І може вже навіть Ігор Михайлович Фатун уже стає художником потроху. То може би... Лілії скоро вся шостка буде малювати. Так. Дасть Бог, буде так. Таким чином будемо наближати перемогу, щоб люди були сильніші і сильніші, і сильніші внутрішньо укріплені. Добре. Продовжуйте вашу чудову справу, ну, а у нас і свої музеї. До побачення. До побачення. Дякуємо, Петриківці. Дякую. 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 Дякуємо. Уклін великий вам, Микола Петрович, Ігор Михайлович, Ігор Володимирович. І тепер пані Юлія може набрати інтерв'ю уже в учасниць, щоб учасниці поділилися враженнями. І я ще прошу пані Лілічку обов'язково записати якісне відео. Якісне відео, щоб зараз через екран неможливо буде взяти у вас інтерв'ю якісно, щоб ви могли записати це в домашніх умовах, так? На горизонтальну камеру і просто надіслати потім мені, а я передам нашим журналістам і розповісти свою історію. Добре? Добре. Спасибі вам. Ми можемо зараз перерватися хвилини на 4, на 5 для того, щоб записати учасниць? Пані Ліля? Так, звичайно. Ага, дякуємо. У учасниць не буде з цим заперечень ніяких, будь ласка, тому що пані Юля вже розставляє мікрофончики. Я тоді вимикаюсь для того, щоб ви могли спокійно попрацювати. Добре?
Дякую всім. Розкажіть, будь ласка, ніби вже завершився курс Петриківки у нас, але все рівно йдуть заняття. Звісно, дівчатам хочеться кожного разу сюди приходити, заспокоюватися, зцілюватися творчістю, зцілюватися кольорами, адже кожен колір має свій неповторний вплив на людину. Ми прикрашаємо свої оселі, свій побут, своє життя і свою душу саме завдяки Петриківському розпису. Отже, заняття тривають? По яким дням? Кого запрошуєте? Чи є вони відкритими? Наші заняття повністю відкриті. Вони проходять кожного четверга о 14:15. І кожен, хто хоче доєднатися до нашого мистецтва, ми всіх будемо чекати. І представте ще раз. Мене звати пані Анна Прокопенко. І ви виступаєте наразі як учасниця, чи як тренер? Чи Я зараз помічник. Помічник? Тренера. Я психологиня в цьому проєкту. І ось я психологиня хабу «Місце сили». Добре. Дякую. Скажіть, будь ласка, декілька слів, що вас приводить на ці заняття? Заняття не дуже задоволення. Приносить задоволення. Чому? Ви розслаблюєтесь? Чи... Коли я малюю, я розслаблююсь, особливо мені подобається бачити результат своєї роботи. Подобається трошки розпустив, що можна швидко навчитися. Я вже язик показав, бачити гарно думати. А як вам компанія? Не поставити? Подивіться, ви враженнями, ви ходили на нейрографіку, а тепер ще й сюди? Так, чому? Я хожу. Тому що завжди хотіла малювати. І бажання це не зникає, навпаки, посилюється. І я вдячна, от гості наші пішли вже, подякуватися за цю можливість малювати, заспокоюватися на такий тяжкий час. Дякую. А от ми біжимо на другу сторону. Анна, декілька слів. Що вас сюди приводить і чи вам подобається Петриківка? Мені дуже подобається. Мені це мене заспокоює, дає натхнення, бо за фахом я педагог. І у нас дуже тепла, дружня атмосфера. Отут у нас, як ото, знаєте, коло доброти. Коло доброти. По-моєму. Ну, я дуже щаслива, що у нас така дружня компанія, і що ми ходимо малюємо. І представтеся. Ольга. А я забула вас записати, як вас ще ім'я? Ви може мені відписати? Ні, нормально. Нормально, ви не заважаєте. Добре. Що вас приводить на заняття? Взагалі, я дуже давно мріяла навчитися малювати. І саме Петриківський розпис мене приваблював. Тому, коли я вперше побачила репортаж про те, що пані Лілія проводить заняття, я, звісно ж, відразу прийшла сюди. І мені подобається те, що можу приходити не тільки сама, а і з дочкою. А зараз це дуже актуально, тому що коли не працюють садочки, їй не вистачає спілкування і не вистачає вражень, напевно, так? Можна прийти з дитиною, і дитині тут теж подобається. Вона не малює Петриківку, але вона дивиться на те, як інші малюють, і пробує, наскільки це в її силах повторити. Дякую, і представтеся. Юлія. Дякую. Дуже вам вдячні. Дякую вам. Чекаємо на репортажі. Добре, можна на ще ось такий гарний узаєм з твоїм? Можна? Так. Ви можете забрати один. Взяла один. Все. Все є.
Пані Ліля, пані Ліля, ми можемо продовжувати? Так, я закриваю екран. І ми будемо продовжувати. З блакитним кольором я завершила. Ви все зробили? Ось ці перинки, зерняточка, можна не додавати. Це як додаткове заняття, як додаткова частина нашого завдання. Їх можна не ставити. Якщо всі з блакитним кольором закінчили, тоді я переходжу до золотавого. Ось такий. Дорогі учасниці, я хочу подякувати вам за те, що ви впустили в наш урок все ж таки поважних гостей наших, які підтримують наш хаб. І пані Ріля, дякую вам, що ви дозволили перерватися. І всім учасницям дякую за те, що дали інтерв'ю. Це дуже важливо для того, щоб якомога більше людей приходили на наші заняття. І пані Анні величезна подяка за те, що вчасно ми дали і подяки і Миколі Петровичу, і нашим очільникам Ігорям Володимировичу Михайловичу, і Петриківці, якщо з нами Петриківка, також дяка, але бачите, проблеми бувають з інтернетом непередбачувані. Так що все в нас сьогодні, слава Богу, вдалося, враховуючи ті всі тривоги, але наша пташка миру продовжує малюватися. Дякуємо вам, пані Олено, за організацію такого чудового хабу «Місце сили», який об'єднав нас всіх. Спочатку на нейрографіці, потім на Петриківському розписі. Дякуємо вам. Дуже вас люблю. Дай Боженька нам швидкої перемоги, в нас тоді все легше буде. Але ми вже завдяки цим подіям, неймовірно катастрофічним, ми навчилися вже в польоті малювати, сніг топити, як пані Ліля каже, завтра буде урок, так води немає. Пані Ліля каже, так є позавчорашній сніг, я натоплю зараз, щоб було учасницям вода. Але поступово у нас все вирівняється. Так, українці, вони такі люди, вони можуть пристосуватися, не опустити руки. Головна така наша риса – не опустити руки, а пристосуватися і працювати далі, працювати на нашу перемогу. Бо буде заспокоєння, ну, всім здається, а що ти малюєш, чим ти допомагаєш? А тим, що під час малювання ми заспокоюємось, до нас приходять нові рішення. Так. І це наближає перемогу. Я прошу вас про це саме записати відео, щоб дати цей посил всім людям, які будуть дивитися і які прийдуть в арт-центр, щоб нам поповнити нашу групу. І ще велике прохання до пані Катерини Арцибашева, яка зараз вже в іншій країні знаходиться. Там також свої питання по цим землетрусам і по всьому. Дуже багато чого приходиться переживати. Пані Катерина, також прошу вас коротеньке відео записати, 2-3 хвилиночки, просто відгук на такий, на горизонтальну камеру телефончику про те, як вам в Петриківському розписі, як вам в хабі всередині, щоб ви могли про це розповісти. Добре? Будь ласка. Добре, я постараюся. Якщо можна, то щоб ви могли це зробити от, ну, найближчу годинку, щоб можна було включити в монтаж саме. Якщо буде така можливість. Дякую, пані Катериночко. Так, а я готую ще контрастний колір я взяла помаранчевий, його трішечки нам треба буде, небагато, якщо помаранчевого в наборі немає, можна жовтий змішати з червоним, а можна відразу взяти трішечки червоного, його ми будемо набирати на кінчик для нашого перехідного мазочка, бо Петриківка, вона не буває як і без цибулинки, так і без перехідного мазочка. Так, на початку ми, якщо споглядаємо роботи
Тетяни Пати. Ми перехідного мазочка там не бачимо. Він з'явився трішечки пізніше. Розпис народний, він постійно розвивається. І ось його трішечки пізніше вже доповнив, прикрасив і ввійшов в історію перехідний мазок. Мазочок у нас один, а кольори навіть не два. Ми зараз подивимось, як вони у нас будуть змістуватися. Отримуємо цілий градієнт, перехід від жовтого до контрастного. Перехідний мазочок, він завжди робиться з контрастних перів і прикрашає нашу роботу. Отже, основним, я взяла середній пензлик, основним буде золотавий, жовтий. І на кінчик ми набираємо трішечки контрастного помаранчевого або червоного. Ось тут у нас буде рядочок цибулинок. Але для того, щоб підготувати руку, бо вона у нас вже трішечки, після паузи, вона у нас трішечки вже заленилася. Для того, щоб підготувати руку, почнемо з простіжого, це зерняток. І вкладемо ось сюди рядочок зерняток. Знизу вони будуть коротші, і чим вище вони будуть подовжуватися. Бачите, як жовтий колір, він відтіняє наш блакитний. І це зумовлює красу нашого прапора. У нас найкрасивіший прапор. Я ще не домалювала. Якщо ви хочете, щоб ваша робота призвела такий вау-ефект, ви до блакитного, якщо в нас звучить блакитний колір в роботі, обов'язково додайте трішечки, а можна і не трішечки, жовтого. Жовтого саме ось такого золотавого спектру. А жовтий ми відтіняємо вже помаранчевим. Жовтий колір сонця, він надає настрою нашим картинам, нашим мальовкам, листівочкам. Пані Ліля, можна запитати, скільки ще по часу наша робота триватиме? Дивіться, ми зараз завершимо крильця. Далі цибулиночки, хвостику намалюємо. Закінчимо личко нашої пташечки. Я думаю, десь хвилин 15-20. Бо мій навіки вже сьогодні переживе ще тиждень. Цибулиночки. Цибулиночки розпочинаємо малювати з центральної. І точно так, як ми робили із нижньою синьою цибулиночкою. По контуру кінчиком обводимо, поступово опускаємо наш мазочок і виходить ось така пелюсточка. Трішечки нижче наступна пелюсточка, знову по напівдузі проводимо і в кінці опускаємо. Всі мазочки в нас будуть сходитися в одній точці. Знизу.
І точно так же робимо ліву квіточку і праву. В мене питають, як доглядати за кошачкою так, щоб вона зберігалася, ну, вона працювала дуже довго. Ось ви бачите, моїй кошаці оці вже майже рік. Я її зробила до наших перших занять в шості. І я вже настільки до неї звикла і працюю досі. Як? Ось під час роботи я сьогодні працювала двома кошачками. Одна в мене в роботі, а інша в мене стоїть в стаканчику з водичкою до кінця роботи. Потім в кінці роботи я промиваю гарно з великою кількістю води проточної наші кошачки. Можна ще в слабому мильному розчині господарського мила, саме господарського, бо душисте мило, воно може агресивно відноситись до нашого пензлика, може спортити структуру. Але саме господарським таку легеньку пінку збиваєте на руці і цією пальчиками рукою промиваєте ворсинки пензлика до тих пір, поки водичка окрашується в фарбу. Коли водичка вже прозора з пензлика, пензлик відправляємо сушитися. Сушаться пензлики горизонтально. В мене навіть для зберігання пензликів і приладдя ось такі коробочки. І я просто кладу в коробочку. В коробочці в мене серветка. Серветка забирає зайву вологу. Якщо поставити пензлик ось так, він буде забиватися, бо всю фарбу ми все одно, як би не старалися, все одно у нас щось залишиться. Якщо ми ось так ставимо, все, що залишилось, у нас стікає в основу пензлика, і пензлик стає кошлатий і неслухняний. Так ми доглядаємо не лише кошачку, а і будь-який пензлик. Будь-який пензлик ми сушимо саме в горизонтальному положенні, не стоячи. Поставити можна пензлики, які вже висохли, можливо, для зручності, або в мене так стоять пензлики, якими я зараз не користуюся. Але якщо пензлик побував в роботі, його обов'язково потрібно вимити в цей же день, от після роботи, гарнесенько. Висушити, потім можна ставити в стаканчики, якщо ви не плануєте їм користуватися найближчим часом. На хвостику я завершила. А дзьобик можна зробити ось так, він в мене намічений. Дзьобик можна зробити як помаранчевою фарбою, так і синьою, темно-синьою. Вона в нас тут прозвучала в контурах. Я, напевно, зроблю синю. Ви можете спробувати зробити помаранчевою. А в принципі, я зараз покажу, напевно, помаранчевою я і зроблю. Найменшим пензликом, раз у нас це квіточка, і дзьобик у нас буде зерняточками такими малесенькими. Я роблю вертикальний відтиск. І ось такий кумедний дзьоб у нас є. Із трьох він складається із трьох мазочків. Центральний і обабіч два. Якщо немає найменшого пензлика, можна це зробити кінчиком пензлика. Або ви можете просто, як дзьоб у нас був намічений в олівці, можна просто обвести кінчиком пензлика темно-синьою або помаранчевою фарбою.
для очей я візьму трішечки блакитного, піпеточка, для того, щоб у нас очка вийшли однакові, або ватна паличка, або все що-небудь кругленьке. Пробую десь на чернеці, як у нас виходить відбиточок. І роблю відбиток. Він такий ідеально круглий повинен бути. Так. Тут з'явиться вираз обличчя. На цьому етапі з'являється вираз обличчя у нашої пташки. Але щоб вода у нас не була зомбі, нам потрібно додати зіниці, обов'язково. Так. І зіниці. Все, вона вже на нас дивиться. Ось така модна. Зіниці обов'язково, бо пташка буде зомбі. Мені вообще не получилось интересно, такие полуэльцы. Спасибо. Как эти? Вот эти. А где что-то я спрашивала, да? Нет, эти синие, голубой, нет. Вот все. Я вообще с рукавом прибежала. В якості такого додаткового кроку, хто вже все зробив, справився. А що ми, ротик у нас такого червоного, так? Ні, жовтого. Ротик не мав. Це клювик, а клювик ми... Клюв помаранчевим. Я зараз ще раз покажу, як я його зробила. Я взяла найменший пензель. Можна синчик. Ага. Так, я покажу на чернець. Ось тут. Так. Ось тут у нас десь клюв. Я спочатку ставлю один. І ага. Трішки, як вище, обабіч два зернятка. Ось так. Ага. Ще клюв можна зробити, просто намалювавши такий кінчиком, такий ромбик. Так, хоп, клюв може бути ось такий. Ага, дякую. Будь ласка. В якості додаткового такого завдання для тих, хто зробив, ви можете прикрасити пташку на власний розсуд або додати крапочок. Я додаю блакитним кольором. Можна додати будь-яким кольором, який у нас сьогодні прозвучав в малюнку. Такі на оці периночки крапочки. І можна додати такі бусики нашій пташці. Можна додавати. Подивіться, як в мене вийшло. Якщо вам подобається, можете додати. Якщо хочете бачити вашу пташку без бусиків, тоді не додавайте. Ще обов'язково ось тут в основі цибулиночки. Воно прикрасить нашу роботу. Додаємо крапочки.
Цього знову ж таки можна не робити, але подивіться, як воно прикрашає наші цибулиночки. Пані Лілю? Так. Дякую вам за роботу. Я вже повинна відкланятися. Дівчатка тут такі гарні малюночки намалювали. Ви в них обов'язково попросіть, щоб вони вам вислали результати. Дуже гарні. Вони молодші. Пані Аню, а ви сфоткаєтесь всі разом? Продовжимо нашу традицію. Хай дівчата ось там під прапором всією групою стануть і зробити фотографію. Воно дуже гарно, коли потім переглядаєш ось ці фото. Дуже гарно, як спогад теплий. Тоді я зараз вас закріплю. Угу. Так. І дівчатка, будь ласка, у кожного своя пташечка, що вам теж шлюпала. У мене немає пташечки. У мене тут. А я ще покалюся на її. Давайте ще. Дякую. Все, пані Лілю, все є. Малюємо далі. Пані Аню, дякую вам. Я неначе сьогодні побула з усіма вами в шості. І ще раз вітаю вас і всіх дівчат з Днем єднання. Дякую. Дякую. До нових зустрічей. Залишайтеся з нами, далі буде дуже цікаво. Дякую, що ви мене запрошуєте. І дякую за співпрацю. Бажаю вам гарного продовження уроку. І настрою на весь тиждень. Дякую, гарного вам дня. Я вже завершила нашу пташечку. Тому теж буду вже завершувати нашу конференцію. Пташечку я викладу ще в групу. Ви викладаєте свої. Хай вони сьогодні об'єднуються. Наш цілий вирій пташок. Дуже рада була всіх бачити. Дякуємо вам за урок. Ми теж були раді помалювати з вами, пані Ліля. Па-па. Дякуємо. До побачення. До побачення. До побачення.